Місяць тому стали надбанням громадськості жахливі факти підривної роботи проти нашої держави російських пропагандистів. Викладене в інтернет листування такої собі Марії Столярової, яка працювала на телеканалі «Інтер», засвідчило, що ворожа агентура працює, особливо не ховаючись, маючи серйозних покровителів, у тому числі з депутатськими значками. Є підстави заявляти про те, що в Україні, за даними викритого листування Столярової, сформовано потужну російську агентуру із числа представників влади з використанням телевізійних каналів. Справжнім шоком і викликом для Верховної Ради стало те, що у листуванні прямо називається прізвища народних депутатів – Капліна, Добродомова, Борислава Берези. Саме Столярова з гордістю пише, що вона, як рука Кремля, посадила багатьох народних депутатів у Верховну Раду. Безумовно, професійну, чітку і зрозумілу відповідь мають дати правоохоронні органи. Тому сьогодні зранку народні депутати фракції Народного фронту відвідали Службу безпеки України і особисто передали звернення з вимогою до керівництва СБУ прозвітувати суспільству про протидію агентурній роботі Кремля в Україні. Впевнений також, що правоохоронні органи повинні публічно, відкрито і прозоро розслідувати обставини вчорашнього інциденту на телеканалі «Інтер». Водночас Народний фронт вважає, що сьогодні, після виявлених фактів листування Столярової, Верховна Рада не має права робити вигляд, ніби нічого не трапилося. Народні депутати, які співпрацювали з російською пропагандою, яких ця Столярова називає своїми проектами, мають добровільно скласти мандати, очікуючи на справедливе розслідування і на суд українського народу.